Сьогодні міжнародний день дитячої книги «Література для малечі» і підлітків – найуспішніший сегмент українського книжкового ринку. Бо навіть у родинах, де не читають дорослі, купують книжки для дітей. Ема Антонюк зібрала п'ятірку найяскравіших дитячих книг. Серед них і скандальні, і класика, і навіть ті, що зацікавлять дорослих на карантині. Український книжковий ринок останніми роками розцвів неймовірними дитячими виданнями. Найкращими я поділюся з вами, щоб ви поділилися зі своїми дітьми під час карантину. Не шукайте секрету, як змусити дітей читати. Шукайте видне місце, на якому залишити цю книгу. Це світовий бестселер, бо діти від неї шаленіють. З погляду вікової психології це дуже правильна книжка. Так кажуть німецькі педагоги, бо через неї діти навчаються докопуватися до суті речей і постояти за себе, а дорослі – самоіронії. Казка про маленьку дівчинку, про її важку хворобу і про химерних звірят, яких бачить тільки вона. Це не звичайна дівчинка, а маленька Марія Примаченко, та сама відома українська художниця. Навіть якщо раптом ви про Марію Примаченко не чули, то бачили її всесвітньо відомі картини. Тому і малюнки звірят у книжці неймовірної краси. Особливі оповідання для розвитку емоційного інтелекту дитини. Особливий тон, чуттєвий і лагідний. Особлива тематика – що робити, якщо тобі сумно. Вона про те, як бути в злагоді з собою не лише у сонячні дні, а й коли дощить, бо дощ буває такий різний. Історія про мумітролів – дитяча класика про сімейні цінності і складні життєві дилеми. До речі, в цій історії є епізод, де до Землі наближається величезна комета, а мумітролі замість панікувати танцюють. А ще у них є правило – коли десь моторошно і протяжно виє гієна, треба співати пісню про джмеля на карнавалі. Чим не посібник з виживання під час карантину? Пам'ятаєте Лару Крофт, розкрадачку гробниць? Це подібна за настроєм історія про підлітків, які опиняються в Єгипті, щоб розгадати таємницю Нефертіті. Лара Крофт нервово читає в куточку. Шукати світлі сторони навіть у карантині. І читати гарні книжки вам бажають Ема Антонюк, Ростислав Чомко, програма «Вікна» з тебе.